кафедри української літератури Національного педагогічного університету імені Михайла Петровича Драгоманова Ірина Савченко. І, власне, наша сьогодні розмова також відбуватиметься в контексті тієї великої події, яка очікує нас у березні цього року, 200-ліття Тараса Шевченка. Шевченко – це та постать, яка на сьогодні є надзвичайно актуальною для української нації, української держави і всіх тих подій, які відбуваються навколо нас і активними учасниками, яких ми є. І Шевченко – це той матеріал, який може наповнити нашу акцію глибоким інтелектуальним змістом і дати зрозуміти нам самим і людям, які біля нас, які сумніваються в тому, що Шевченкова теза «Борітеся, поборете» має мати під собою глибоке підґрунтя, усвідомлення того, ким ми є, якими ми є і чому ми такими є. Тарас Шевченко періоду, так званого періоду трьох літ, періоду 43-47 років, 1843-47 років, це людина, яка прагне пізнати національну історію. Перебуваючи довгий час на чужині, у далекому Петербурзі, він прагне повернутися в Україну для того, щоб пізнати її заново. І коли в 45-му році складаються обставини таким чином, що він може бути в Україні і навіть знаходить тут роботу, у нього відкривається своєрідне друге поетичне дихання. Ті тексти, які є найбільш цікавими для сучасності, є найбільш вагомими і є найбільш знаковими для нас сьогодні, написані саме в 45-му році. Коли говорять про весну у творчості поета, то про Шевченка 45-го року можна сказати, він знаходить свою осінь. З жовтня по грудень він напише найвідоміші тексти. За один жовтень він напише 5 великих поем. «Кавказ», «Великий льох», «Єретик», пізніше будуть написані «І мертвими живими ненарожденним», і відомий, усім добре відомий «Заповіт». Шевченко цього періоду працює у так званій Київській археографічній комісії, яка була створена російською імперською владою абсолютно свідомо. Вона мала протистояти тим настроям, революційним, демократичним настроям, які йшли із Польщі, яка пережила декілька хвиль національного повстання. Шевченко знайомий з поляками, він дружить з поляками, але особистий досвід роботи в археографічній комісії дає йому розуміння себе у контексті усього європейського тодішнього буття. Що він робить в археографічній комісії? Він виконує свою професійну місію. Він художник, оскільки він має диплом Академії художніх Санкт-Петербурга. Він зобов'язаний зарисовувати всі національні пам'ятки, які залишаються в Україні на той час. Суть археографічної комісії полягала в тому, що група науковців мала зібрати величезну історичну інформацію і вписати її в контекст історії Російської імперії. Шевченко відвідує Суботів, відвідує Переяслав, Чернігів. Він сам присутній при так званому розкопуванні могил. Сподіваюся, ви знаєте, що одним із перших творів періоду трьох літ у Шевченка є текст «Розрита могила», який він описує від імені самої України ту трагедію, яку вона переживає. Розривання могил, козацьких могил, сприймається Шевченком як своєрідна наруга над національною пам'яттю. Треба зразу відзначити, що могила для нього – це знаковий об'єкт в Україні. Вона одночасно для нього розглядається як символ збереження національної пам'ятки. Доки є козацькі могили, доки є козацькі пам'ятки, доти існує волелюбна козацька Україна для нього.
Могила для нього – це і об'єкт, який дозволяє наблизитися до Бога. Не випадково його перебендя із одноіменної поезії виходить на могилу для того, щоб спілкуватися з Богом і відчувати єдність із цим Богом. Але одночасно Шевченко дивиться на могили не як на об'єкт, який підносить, але і об'єкт, який дозволяє заглибитися. Власне, під впливом тих обставин, які він спостерігає, він напише один із найзагадковіших своїх творів цього періоду. Найзагадковіших в усьому Кобзареві. Найнезрозуміліших текстів в усьому Кобзареві. «Великий льох». Саме про «Великий льох» я і хочу сьогодні з вами говорити. Оскільки саме в цій поемі складні для сприйняття і закодоване бажання Шевченка розказати своїм сучасникам, своїм нащадкам про те, де ми припустилися серйозних помилок. Історична тема у Шевченка дуже складна і дуже багатогранна. Всі знають його гайдамаки. Найбільша поема, яка оспівує той волелюбний натиск українців, які дозволяють кожному відчути крила за спиною. Про свого ярему в гайдамаках він напише: «Не знав сіромаха, що виросли крила, що неба дістане, коли полетить». Але в гайдамаках Шевченко дивиться на історію, як на об'єкт захоплення. У «Великому льосі» він піддає цю історію дуже серйозному аналізу. Аналізу складному і аналізу дуже дратівливому для самих українців. Він звертається до своїх сучасників. Ви шукаєте винних у своїх бідах? Ви хочете звинуватити в цьому Петра і Катерину? В цьому є логіка. Але Петро і Катерина прийшли ззовні. Вони принесли з собою важку імперську політику, але ви нічого не зробили для того, щоб протистояти цій політиці. У «Великому льосі» дуже твердо осмислюється Шевченком проблема вини, провини самої нації. У «Великому льосі» Шевченко звертається до нас із проханням усвідомити, якщо б ми не були такими слабкими, бездарними, податливими на будь-яку подачку з боку сильнішого, ми б не втратили того, що ми мали – велику козацьку державу, уособлення волі і уособлення справедливості. «Великий льох» достатньо багатогранний. У ньому декілька пластів. Шевченко знову постає як інтелектуал. І вчора одна слухачка поставила мені питання, досить серйозне і глибоке питання, чи вірив Шевченко в Бога? Шевченко вірив в Бога. Він бачив в ньому єдиний порятунок від усіх земних бід. І в «Великому льосі» він демонструє нам не лише віру у цього справедливого і великого християнського месію, але він демонструє і своє глибоке знання біблійного тексту, біблійних легенд, біблійних історій, одну з яких він і хоче продемонструвати у «Великому льосі». Це історія про Каїна і Авеля, про двох синів, народжених одними батьками, але які так відрізнялися між собою. Один – Авель, як уособлення честі і гідності, і Каїн, як братовбивця. Саме в цьому Шевченко і бачить проблему України – в розірваності між двома синами, який завжди хоче стати на захист слабших, а інший прагне влади, сили і не поступається у цьому прагненні жодним моральним цінностям. Великий льох. Що таке великий льох Шевченка? Це історія про те, як шукається національна правда і національна гідність. Я дозволю собі дуже коротко переказати зміст цієї поеми, хоча це дуже невдячна справа.
На перехресті біля села Суботова злітаються три душі, які ведуть між собою розмову про те, що вони не можуть потрапити в рай доти, доки москаль не розкопав великий льох. Тоді у рай їх попускаєш, як все москаль поодбирає, як розкопав великий льох. Хто ці три душі? Це три дівчини, які жили в різний час в українських столицях. Найстарша Пріся, яка жила в Суботові за Богдана Хмельницького. І її найбільший гріх у тому, що вона перейшла Богданові Хмельницькому із відрами в повні, як він їхав в Переяслав в Москві присягати. Та вода, яку вона принесла додому, отруїла всю її сім'ю, померла вона, а Суботів завалився. Друга душа розповідає, що жила вона в Батурині у той час, як Петро їхав із Полтави до Москви після розгрому Мазепи. І її гріх полягає в тому, що вона напоїла водою Петрового коня. Після цього померла вона, завалилася хата, і вона виправдовує себе тим, що єдиний її гріх в тому, що московському цареві коня напоїла. А третя – це немовля, яке на руках у матері лежало, яка сиділа на схилах Дніпра, бо столиць козацьких уже не залишилося. І її гріх полягає тільки в тому, що вона посміхнулася Катерині, яка пропливала галерою. Не випадково Шевченко використовує оцю назву для мореплавного судна – галера. Ми всі пам'ятаємо, що галера в історії – це найстрашніший знак турецького поневолення для українців. Коли Катерина пропливала галерою, маленьке немовля посміхнулося їй, виразивши тим свою симпатію. Її чекала смерть, і на цьому чекала смерть усю Україну. Наступними до цього ж Христа злітаються три ворони. Одна російська, одна українська і третя польська, які хизуються одна поперед одною, скільки гріхів вони і скільки бід вони завдали власному народові. І як не дивно, польська і російська дуже програють перед українською вороною. Бо українська ворона пишається тим, що вона козаків завдала у російську неволю, в тому, що вона літала в Сибір і пила жовч у декабристів, і саме вона говорить про те, що народяться близнята. Один буде, як той Гонта, катів катувати, а другий – катам помагати. Потім на цьому ж перехресті з'являються три лірники. Один сліпий, другий кривий, а третій горбатий, які йдуть у Суботів про Богдана мирянам співати. Збираються всі ці істоти, реальні і нереальні, виключно для того, щоб подивитися, як розкопуватиметься Богданова церква, в якій за переказами схований великий скарб. Що Шевченко закодовує у цьому тексті? По-перше, вся поема вибудована за принципом трикрапності. Три частини, які є три персонажі. Три, як ми знаємо з кабалістики, це число довершеності, число досконалості. Це трикутник, який вміщує в собі три людських періоди існування – минуле, сучасне і майбутнє. Саме на цих трьох поняттях Шевченко і будує свій текст. Три душі. Перша з них – це та Україна, якою вона була. Україна часів Гетьманщини. Друга душа – це Україна-підліток часів Івана Мазепи, яка могла мати перспективи, але яка їх втратила. І нарешті це третя душа – немовля Україна, яка могла проростати і розвиватися,
але піддалася Катерині II. Йдеться про те, що Шевченко в даному тексті дуже широко застосовує фольклорну українську традицію. По-перше, три неприкаяні душі. Я сподіваюся, кожен з вас чув банальний вираз, який ми вживаємо в побуті. Що ти бігаєш або носишся, як неприкаяна душа? Що таке неприкаяна душа? Це найстрашніше, що може чекати християнську душу. Душа, яка не може потрапити ні до раю, ні до пекла. Душа, на якій лежить прокляття. Душа, яка ніколи не може знайти спокою аж до того моменту, доки не знайде причини цього прокляття. Три неприкаяні душі у вигляді трьох білих пташок. Це наша українська душа, яка шукає причин власних поразок і власних провин. У Шевченка це читається надзвичайно просто. За фольклором перейти комусь дорогу з відрами в повні, побажати успіху. Невеликий жест, але для Шевченка це жест страшний. Ми не зупинили Богдана, ми не дали йому інших перспектив, і ми втратили те, що мали. Другий суто фольклорний пласт, друга душа. За народними прикметами, дівчина для того, щоб виявити дочку хлопця свою прихильність, мала зробити на селі одну невелику акцію. Вона мала його коня напоїти з свого відра. І це був знак того, що її можна сватати, що її можна брати заміж, що нею можна розпоряджатися як власною річчю. Це робить друга душа відносно Петра І. І знову ж, в народі існує твердження, що немовля посміхається не до всіх. Дитинка, яка ще не усвідомлює світу, своєю посмішкою до незнайомої людини виявляє свою прихильність, що й робить третя душа. Шевченко дуже однозначний в цьому контексті. Україна сама вибрала для себе господарів. І для того, щоб від цих господарів звільнитися, вона має це усвідомлювати. Треба сказати, що в історії цих трьох душ Шевченко закодовує ще одну фольклорну легенду. Відомий казковий сюжет про мертву і живу воду. Всі три душі пов'язані з водою, яка дуже легко через неусвідомлення себе, через нерозуміння перетворюється у мертву воду. Цікаві деталі, які Шевченко подає у цій частині. Батурин, спалений петровськими військами, це Батурин, у якому навіть спалюється сволок із надписами. Мабуть, ви знаєте, що в селянській хаті найсвятішим був сволок. Це та велика частина даху, дерев'яна балка, на якій утримувався дах. Цей сволок переносили з старої хати в нову. На ньому записувалися найважливіші сімейні справи. Роки народження, роки смерті, роки одружень. Але обов'язково на цьому сволоку писалися і цитати з Євангелія, які мали оберігати хату і всіх мешканців. Шевченко наголошує на тому, що в Батурині спалений навіть сволок із євангельськими письменами. Це остання стадія морального занепаду. Другу душу пускають москалям на грище. Оце поняття «Україна пущена москалям на грище» для Шевченка є чи не найтрагічнішим поняттям. Іграшка в руках ворога, покритка в руках ворога, знівечена жіноча душа і жіноче тіло. Три перші герої Великого Льоху –
Це ті істоти, ті неприхаяні душі, які шукають, як порятуватися із того занепаду, до якого вони дійшли. Три ворони. Ворона у народній символіці, до речі, не тільки в українській, не тільки в слов'янській, а в усіх європейських символіках є птахом падання, птахом нечисті. Ворона – це з одного боку мудрість, оскільки вона живе дуже довго, але і ворона – це птах, який харчується паданню. Символ найбільшого нещастя, найбільшого страждання. І виявляється, що найбільше страждання нам приносять не наші вороги, як ми їх вважаємо. Не ті, з ким ми так довго існуємо в одному геополітичному просторі. Не польська ворона, яка сама Польщу завалила, як говорить до неї українська побратимиця. Не російська ворона, яка віщує біду, а саме українська ворона. Тобто ми з вами занедбали козаків на будівництві Петербурга, ми їх відправили на канальні роботи, вважає Шевченко. Ми знівечили всіх тих, хто прагнув повстати проти царської імперської влади, і тепер ми в особі цієї чорної ворони, української ворони, зазіхаємо на того Івана, який буде, як той Гонта, катів катувати. Іван Гонта – це той образ, який найбільш виразно постає у Шевченка у гайдамахах. Гонта, який заради клятви боротися за свободу свого краю, іде на вбивство власних синів у гайдамахах. І Шевченко вважає, що поняття національної свободи має стояти набагато вище, ніж кровні зв'язки. Так от, отого Івана, який буде як Гонта, українці не вміють шанувати. Вони знову ж таки віддадуть його хвилям Дніпра, як пропонує та ж таки українська ворона. Весь оцей фантастичний контекст у Шевченка пов'язується із абсолютно приземленим. Суто вертепний прийом. Ми перед великим християнським святом, перед Різдвом Христовим. І вертепи прийдуть в кожну українську хату. Ось тут стоїть невеличка шопка справа від сцени, де лежить маленький Ісус. Вертеп український будувався як своєрідний будиночок двоповерховий. На верхньому будиночку відбувалася сакральна, фантастична частина. А внизу відбувалася побутова, де був дід і баба, де була Мар'яна, де був козак, де були звичайні земні люди, які міркували про велике таїнство Різдва. Так от, третя частина Великого Льоху – це оця побутова частина вертепу, де ми бачимо трьох лірників – один сліпий, другий кривий, а третій горбатий. За Шевченком – оце та Україна, в якій він і ми з вами живемо, де наші лірники. А хто такий лірник в українській культурі? Не кобзар, не бандурист, а саме лірник. Це абсолютно різні музичні індивіди. Різні за інструментами, які вони використовують, різні за репертуаром і різні за тим посилом, за тим меседжем, який вони несуть своїм слухачам. Кобзар і бандурист – це співці слави. Лірники – це співці, як правило, духовних кантів. Кобзарі і бандуристи жили своїм мистецтвом. Лірники жили з подаяння. За Шевченком, на зміну великого перебенді, на зміну великого кобзаря, який пробуджує в свідомості українців відчуття власної гідності,
приходять лірники з нудними, одноманітними, незрозумілими для слухачів текстами. Оці три лірники – це той культурний пласт, який виродився з бандуристів і кобзарів. Вони йдуть в суботі про Богдана співати з єдиною мотивацією, бо там люду назбиралось і можна на цьому заробити. У суботові розкопують великий льох. І ми підходимо ще до однієї легенди, яку Шевченко добре усвідомив, мандруючи українськими землями в складі археографічної комісії. В народі в той час переказувалася історія про те, що десь, а якщо ми подумаємо, ми дуже часто любимо творити такі історії. Старші люди, мабуть, згадають, що в момент прийняття незалежності ми так довго чекали на благородний жест англійських банків, які мають повернути нам оте золото, яке полуботок колись вивіз скарб Мазепин, вивіз в Західну Європу. Ми не дочекалися. Ми любимо жити мріями про те, що десь лежить те, що нас врятує. У вигляді скарбу, скарб може бути різний. Це може бути золото, це може бути шабля, це може бути кінь козацький, який раптом повстане і винесе нас на пік свободи. Так от Шевченко використовує ще одну таку легенду, популярну в той час серед селян-кріпаків України, про те, що на місці колишньої Суботівської церкви, де був похований Богдан Хмельницький, захований великий скарб, скарб волі. І той, хто цей скарб розкопає, той Україні волю поверне. Ще одна наша специфічна ментальна риса. Мало того, що треба знайти скарб, і не нам його шукати, має знайти хтось. Але і цей хтось через цей скарб має подарувати нам волю. В суботові цей скарб лежить. І якщо його почати розкопувати, то власник цього скарбу стане остаточним правителем в Україні. Події в Великому Льосі відбуваються в цьому ж ключі. Але розкопують Великий Льох не українці, а москалі. За Шевченком, якщо москалі докопаються до Великого Льоху, Україна остаточно втратить всякі сподівання і надії на своє майбутнє, вільне майбутнє. За логікою Шевченка, москалі розкопують, але тільки малий льох. І що ж вони знаходять в тому малому льосі? Вони знаходять дивні речі, вони знаходять заржавілі кайдани, вони знаходять там кістяк людський, і вони знаходять старі черепки. Великого ж того льоху, пише Шевченко, та й не розкопали. Він залишає невелику надію. Надію для отого Івана, який народиться і буде, як той гон та катів катувати. Для трьох неприкаяних душ знайти заспокоєння і увійти до раю. І надію для трьох лірників, які втратять свої фізичні вади, сліпоту, глухоту і каліцтво, і перетворяться на справжніх співців волі і справедливості. Цікава позиція Шевченка стосовно Богдана Хмельницького. Не любить Шевченко наших гетьманів. Немає у нього жодного гетьманського образу, перед яким він дійсно міг би преклонити голову, як людина свободи і справедливості. Головним винуватцем трагедії, яка стається в Суботові, для нього залишається Богдан.
Людина наділена величезним розумом, наділена надзвичайним військовим талантом, але людина, яка не зуміла розпорядитися цими дарами. І найстрашніше, вона не зуміла розпорядитися тією любов'ю і тією довірою, яку йому і подарували українці. Подумайте, як часто в своїй далекій і недалекій історії наші вожді, на яких ми покладали так багато надій, фактично ставали прообразом того ж самого Шевченкового Богдана Хмельницького. Втрачені надії. Великий льох для Шевченка – це спроба дати можливість українцеві шукати скарб в собі. Шукати той великий льох у власній душі, де лежить справжнє зерно свободи і любові. Любові до себе, як до особистості, і любові до тих, хто оточує тебе. Цікава стосовно великого льоху і авторська характеристика самого тексту. Він називає свій твір «Містерія». Термін, можливо, для багатьох не зрозумілий. «Містерія» – це драматичний твір, дуже популярний в західноєвропейській середньовічній історії. «Містерія» була присвячена Різдву і Воскресінню Ісуса Христа. В «Містеріях» завжди розповідалося про Ісуса, про весь його життєвий шлях за біблейською євангельською історією. Але акцент ставився на найважливішому – на такому понятті, як викуплення гріха. Я хочу, щоб ми всі знову ж таки в переддень Різдва згадали логіку пришестя Ісусового в світ. Для чого Бог дає нам свого Сина? Перед Богом стоїть дилема. Людство потопає в гріху. Людство занедбало ці цінності, які подаровані йому були Богом. І Богові або знову треба винищувати людство, як в часи потопу, або знайти більш добрий, більш люблячий варіант. І тоді він посилає свого Сина, який бере на себе всі наші гріхи і за наші гріхи розпинається на хресті. За Біблією Ісус відкупив все те гріховне, що у нас було, є і буде. І для того він кожен рік рождається, і для того він кожен рік воскресає, щоб ми згадували не лише про його велике викуплення, а й про наш обов'язок перед ним. Бо крім оцього викуплення, він дає ще один шанс кожній людині – право вибору. Ми вибираємо або шлях зла, або шлях добра, або шлях рабства, або шлях свободи. І Шевченко, називаючи свій твір «Містерією», тим самим говорить про обов'язок, який стоїть перед кожним українцем. Обов'язок викуплення з нашого історичного гріха. Великий льох залишається нерозкопаним чужинцями. Справжній скарб не знайдений. Це в перспективі. І тому до своєї поеми він додає епілог, який фактично стоїть начебто поза концепцією всього тексту, але чітко пояснює позицію самого Шевченка. Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Там-то церква Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все обчухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе желають, що за труди не находять. Отак-то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту Україну. За те ж тобі така і дяка.
церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Поняття невольничих дітей і молитва цих невольничих дітей для Шевченка є справді визначальним у великому льосі. Це та перспектива, яку він залишає для всієї України, але називає чіткі передумови цієї молитви. Вона можлива тільки через покаяння у власному історичному гріхові. Вона можлива через відречення від сліпоти, глухоти і морального каліцтва. Вона можлива тільки в тому випадку, коли помилки історії стають нашими уроками. Шевченко добре знає стародавню істину, що історія вчить тільки тому, що вона нічому не вчить. Але він прагне перебороти цю аксіому. Він прагне пробудити свідомість, і я вкотре наголошую на цьому, інтелект українця. Гайдамацький бунт Шевченка не влаштовує. Його не влаштовує сліпа покора. Його влаштовує єдине – свідомий, абсолютно продуманий, інтелектуально виважений, важкий, довгий і страшний у труді шлях до власного скарбу, скарбу волі і справедливості, до тієї молитви, яку зможуть проголосити невольничі діти. Я вам дуже вдячна за те, що ви мене вислухали. Якщо у вас є до мене питання, я з радістю на них відповім. Спасибі велике! Є запитання до пані Ірини?
Білгород чи наш це. Це не Білгород, це не Білгород. Це Харківщина. А, Харківщина. Але там був Більовський полк, а виселяли звідти із. Виселяли, власне кажучи, невідомо, то від Більовська, то від Москви царі виселяли бандитські села поруч. Там Перестаєнька і так далі. Тобто, якщо то православ'я, ні. Якщо староверам, то староверам. Ну, православ'я чи щось? Ні, вони зовсім воно інше, але інший менталітет, інші люди. Так от, ми зараз, здається, йдемо в русі рабської релігії, і вона заведе туди-куди вже заводить. Ну, власне, а відносно Шевченка, він же ж багато разів ту тему, він абсолютно поза, як вам сказати, поза церквою, як поняттям, створеним людьми, як надбудовою. Тобто церква в особі священників, в особі тих ідей, які проголошують священники, тої церкви, яка формувалася в Російській імперії, починаючи з 18-го, от за часів Петра І, коли вона перетворюється в своєрідний поліційний апарат, а в часи Шевченка церква виконує абсолютно поліційні функції. В документах, коли він повертається в 60-му році в Україну, щоб тут оселитися, то доноси, які йдуть на нього і змушують його виїхати знову в Петербург, вони написані православними священниками, не поміщиками, не селянами, а православними священниками. Тобто от проти цієї церкви, яка не служить Богові, не служить людині, а служить офіційній владі, Шевченко категорично настроєний проти. Він її просто не визнає. І тому для нього поняття Бога існує як Бог, отой біблійний Бог, і як руський Бог. Розумієте, оце в нього, дві абсолютно два абсолютно різних поняття. Але коли він каже, що коли він пише про Бога, як ми сприймаємо це в такому негативному аспекті, то певною мірою не там. У нього не негативні. Це складніше. У нього це спроба. Я тут про шари складніше. Так, це питання. Так от, для нього Бог. Це людина, вибачте, це субстанція, з якою він може говорити так, як не може говорити ніхто інший. Оце так, як ми з вами говоримо. От Шевченко дозволяє собі говорити з Богом на рівні. Що дає йому на це право? Це окрема розмова. Тепер я послухаю, що так. Прибуваю. Ну, уявіть собі, ви, звісно, в рази краще знаєте мене Шевченка, я це свято вірю, так? І уявімо собі, що ви Шевченка, так? І от я спитав би вас... Ні. Я розумію, мій знайомий філолог розповідав, що каже, на першому курсі каже, я. На другому курсі я і десь там Шевченка. На третьому курсі Шевченка і я. На четвертому курсі та ні, Шевченка, а мене там не існує. Нічого, ви таке розповідали. Але таке питання, скажіть, так ми сини Божі чи раби Божі? Що Шевченко сказав? За Шевченком сини. Сини Божі? Не раби Божі? Він усі на всім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. Там син Божий. Справа в тому, породження що, Боже, не син, породження справа Боже. Тому, що я поважаю там різні конфесії і все, я не можу там про когось погано сказати, тим паче. Але я у душпастирів, які ось тут знаходяться, я їх поважаю за те, що вони саме тут знаходяться, що вони захищали студентів там і все, що було, але я у одного з них питав, запитував, ми сини Божі чи раби Божі? Каже, і сини Божі, і раби Божі. У Шевченка сини. Ні, але тут велике протиріччя. І потім каже, я вас вітаю і всіх. Я кажу, не може бути син рабом. Чи може бути? Це як? За Шевченком це тільки сини. Тільки сини. Тому що там, де починається рабство, там зникає. Син – це моє продовження. Син – це моя духовна, як вам сказати, це моє майбутнє. Так? Я зникаю, але залишається мій син, у якого буде свій син, і таким чином я живу разом з ним. Раб, вмираючи, не залишає після себе нічого. І єдиний контакт, який у нього є з рабовласником і з його власником, це тільки контакт підданства. Але не спільності думок, спільності почувань, спільності усвідомлень. Шевченко пропонує бути сином, тобто усвідомлювати, втілювати те, що пропонує батько Господь. Василь Заношав. Ой, Київ. Дякую.
я дядько, так? А от цього підсвинка дуже много. Ну, я про це хочу говорити. Таких істот у нас було багато, такі істоти у нас будуть, тому що ну, із суто людської точки зору, і з точки зору професійної, для мене це не людина. Тому що є речі, які, розумієте, поза... Всяка нація стоїть на тому, що є речі поза критикою. Розумієте? Жоден поляк не дозволить піддавати критиці Міцкевича. Жоден англієць не дозволить сумніватися в величі Шекспіра. Жоден. Як би він не ставився там в собі десь, може. Так? Але це те, на чому стоїть нація, культурна нація. Ви спробуйте росіянинові щось розказати погане про Пушкіна. Та можна ж розказувати скільки завгодно, тому що Пушкін, звичайно, нормальна людина. Так само, як і Шевченко був нормальною людиною, своїми недоліками, своїми бажаннями, небажаннями, слабкостями і так далі. Але є поняття, коли людина перестає для нації бути просто об'єктом біологічним. Коли вона стає, ну скажімо, уособленням цілого ряду цінностей. Символ це дуже плоско, як на мене. Це скоріше, знаєте, така субстанція духовності. От якщо на цю субстанцію духовності ти піднімаєш руку, то ти піднімаєш руку не на Шевченка. Так ось це бузинство, можливо, спроби перетворити раба та ще й вбидло. Вбидло, да. І причому вбидло. І в масовій свідомості, власне кажучи. Вбидло на рівні... Як це можна, як ту ситуацію можна погасити або зменшити це? Тому що це ну, не зло, це бузинство, воно вже викинуто. Воно вже існує, гіпотетично. Шевченко дає дуже... І воно пропагується, але чим і як це погасити? Сам Шевченко дає дуже простий і дуже прямолінійний рецепт. Учіться, брати мої, думайте, читайте. І чужому научайтесь, свого насувайтесь. Вся проблема бузинства. Наша проблема в тому, що люди не вчаться. На сьогоднішній день глобалізований світ, світ мас-медіа зводиться до того, що ми сприймаємо все якимись штампами. І нам легше сприймати цей штамп, який нам дають, який нам пропонують, ніж почати шукати джерела, звідки цей штамп прийшов. Це те саме, що зараз робиться навколо подій в середовищі, в яких ми перебуваємо. Дуже легко. Розумієте, дуже легко, збоку глянувши зараз на нас, так? Сказати, що це секта. Що от люди збираються на Майдані сектами, говорять невідомо про що, ще й бендерівською мовою, і це піде. Розумієте? Для того, щоб це спростувати, треба елементарно підійти, стати сюди, говорити, думати. Але це потребує від людини чого? Часу, зусиль. Можна вас прийняти все. Спасибі. Розумієте, тому оцей момент поверховості, він і породжує такі речі. Знаєте, коли в свій час з Шевченком Бузина, ясно, що він розпоясався і це знають всі, але в свій час він опублікував статтю, яка називалася буквально так: «Була ли Леся Українка лесбіянкою?». Ця стаття була надрукована в дуже популярній газеті, вона вкидалася в свій час в усі скриньки безплатно. Її видавав один з наших колишніх банкірів, тепер він там в уряді кимось... Забула його прізвище. Розумієте? От феномен який. Була ли Леся Українка лесбіянкою? Бродський, да? Тобто, ви витягаєте ввечері цю газетку з скриньки, да? Приходите додому, поки вам дружина смажить яєчню, а тут бігають ваші діти, школярі, ви дістаєте цю газету і вголос читаєте. Була ли Леся Українка лесбіянкою? А, так вона була лесбіянкою. Той Ванько, який бігає поряд з вами, да? Назавтра приходить в школу, і йому Марія Іванівна починає розказувати про велич лісової пісні Лесі Українки. А він піднімає руку і каже, а тато мені вчора сказав, що Леся Українка – лесбіянка. Все.
для отих 35 дітей, які сидять у цьому класі, можна про Лесю Українку більше нічого не розказувати. Розумієте? У батька, у цієї людини не вистачає. Це от той збірний образ нашого громадянина, я не кажу, не хочу сказати обивателя. Громадянина, який не хоче думати, якому легше сприйняти оце, якому легше сприйняти негатив, ніж почати думати від зворотного. Те саме з Шевченком. Скажіть, а як могли би ви оцінити прозу російську, написану Шевченком? Російська проза Шевченка – це… Проте чому це сталося? Це винужденний шаг. Чим? Я вам поясню. Це вимушений крок дуже багатьох українських письменників, дуже багатьох талановитих українських письменників. Які, ви розумієте, письменник, він тоді письменник, коли його читають. А маючи досвід того, що тебе не друкують, ну ти, власне, політичний злочинець в Російській імперії, так? Включно з тим, що україномовний текст не зрозумілий для російськомовного тодішнього читача, та й для сучасного російського, ну, для росіянина сучасного, дайте кобзар, і він половину тексту просто не втягне. Розумієте? Шевченко прагне отримати читацьку аудиторію. У нього всього декілька повістей написані на нові сюжети. Більшість повістей – це російськомовні варіанти україномовних повістей. Повість «Наймичка» російськомовна. Він переповідає російською мовою історію Ганни. Це спосіб порозуміння. Ну, є таке поняття в літературі… Хочеш вдалося чи ні? Ні. Не вдалося. Не вдалося. Прозаїком він так і не став. Знаєте, ну це хай мене пробачить Ліна Васильівна Костенко, це те саме, що з Ліною Васильівною. Вона пише геніальні поезії, ну але проза у неї, ну, так. Ну скажімо, скромно. Вона проза, не знаю. Не знаю. Спасибо. Дякую, пане Ірино.